Це так негода наробила діло, бачите. Тутка якби хотів переїхати, то тутка й танком не переїдеш навіть. Річки замість дороги. Саме такими стоять вулиці сіл на Тернопільщині, де зливи не припиняються вже тижнями. Вода зносить буквально все на своєму шляху, руйнує його та перекриває сміттям і камінням. Подекуди земля вже навіть не вбирає в себе всю вологу. Так лише цими вихідними рятувальники викачували воду з підвалів, будівель та криниць у Бучацькому, Монастирицькому, Борщівському районах. Найбільша увага, звичайно, зосереджена до населених пунктів, які знаходяться в басейні річки Дністер. Наступні три дні з 23 по 25 червня на ділянці Галич-Заліщики, що біля Дністра, синоптики прогнозують паводок. Станом на сьогодні ліві притоки річки вже наближені до небезпечних відміток і сягають понад 5 метрів. Приблизно рівні води по максимальних позначках в найближчі три доби ми очікуємо по Галичу в межах 8,5 метри, по Нижньому в межах 8,5 метри, по Заліщиках в межах 9 метрів. Над нулем поста. Рятувальники повідомляють, бригади зараз у підвищеній готовності. Все ж людям також варто пам'ятати про заходи безпеки. Основне – слухати засоби масової інформації, в будь-якому випадку не панікувати. У випадку повідомлень про підняття рівнів води намагатися зробити все, щоб покинути зону ймовірного підтоплення, взяти з собою документи, цінні речі, гроші, запас харчів на три доби. Якщо, не дай Бог, вода застала вас в вашому будинку, намагайтеся піднятися на верхні поверхи або на горища. Не намагайтеся подолати затоплені дороги на автомобілі. Якщо автомобіль ваш зламався, негайно його покиньте та викличте на допомогу. Синоптики повідомляють, дощитиме на Тернопільщині щонайменше до кінця тижня.